Камери встановили в селах Василівка та Покровка. Диспетчерське робоче місце в місті Очакові обладнано телевізором, куди виводяться зображення з цих камер. Диспетчер моніторить ситуацію кожні 15-20 хвилин. Наприклад, якщо нам потрібно детально роздивитися сегмент лісу, який викликає занепокоєння, ми вибираємо камеру і вибираємо той сегмент лісу, який нам потрібно подивитися. Під відеонаглядом майже 30-кілометрова зона. При нестабільному освітленні активується підсвічування. Ми роздивляємося всі об'єкти. Для цього нам потрібно збільшити і прокрутити. І ми бачимо все навкруги, що відбувається. Якщо якийсь об'єкт у нас викликає занепокоєння, ми зупиняємо камеру, наводимо на нього та збільшуємо. Першими на лісову пожежу прибувають представники лісництва. Якщо є якесь загорання, ми одразу реагуємо, передаємо інформацію до лісничества і вони виїжджають. А поки вони їдуть до місця, ми дивимося, чи є загроза, яке розповсюдження, а також площі. Пристрої знімають місцевість з висоти 25 метрів. Камери укомплектовані 25-кратним оптичним зумом, що дозволяє збільшувати зображення без втрати якості. Окрім як на монітори, сигнал з камер можна приймати на мобільні засоби – планшет, телефон тощо. В 2001 році, в липні місяці, виникла пожежа, яка знищила приблизно 2/3 лісового масиву. Тому я вважаю, що користь сама серйозна. В цьому році природні умови надали можливість уникнути пожеж в зв'язку з тим, що літо було дощове. Але регіон Південний і рівень небезпеки все одно підвищений, додає Юрій Литваненко. У 2020-му ліси тут горіли 5 разів. Олександр Хрес, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв.